Друзі, всім привіт! Це знову з вами канал LimeLight. Сьогодні знову буде у нас відеоогляд з серії велосипедів Trinks. Тож, бажаю приємного перегляду. Також, якщо корисне відео вам чи цікаве, ставте лайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій канал LimeLight. Ну от, друзі, хочу показати вам, який є на даний момент модельний ряд цих велосипедів Trinks. От, 17-та рама, отакого плану має велосипед, такий вигляд має. От є дитячий велосипед, такого плану. Далі буде детальний опис і відеоогляд цієї моделі. От такого плану велосипед маємо. Це 19-та рама, також фірма Trinks. Такий план. І от такий от план, 19-та рама в такому оформленні. Ну, далі будемо розглядати кожну модель детально. Одну модель ми вже сьогодні розглянули. Далі також будемо більш детальніше розглядати ці моделі велосипеду Trinks. Я вам нагадую, сьогодні нам на огляд, на відеоогляд надав велосипеди магазин Комфорт. Дякуємо магазину Комфорт. Тож, кому цікаво було відео, корисне, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей. Сьогодні для відеоогляду нам велосипеди надав магазин Комфорт. Тож переходимо до детального відеоогляду. Сьогодні в нас на огляді, на відеоогляді модель Trinks. От такого оформлення вона має. Біло-світло-зеленого з 19-ю рамою. Ось так от, я думаю, видно. 19-та рама. Фірмове сидіння Trinks Sport. Такого вигляду має сидіння. Під сидінням бачимо закріплений світловідбивач. Маємо дискову гальмівну систему. Також відкидна ніжка є у нас. Ось такі от фірмові диски Trinks. Окрашки такі от маємо. О, рама, я вам скажу, доволі таки цікавому оформленні вона. До речі, дискові гальма маємо як передні, отакого плану, так і задні. От передній план дискові гальма. Також, як бачимо, є фірмова вилка Trinks для руху по бездоріжжю. Отаке от фірмове кермо Trinks з додатковими ручками. Такі от ручки. Також напівавтоматичні перемикачі швидкостей. Зліва бачимо передні перемикачі швидкостей, три зірочки. Ось такого вигляду має Shimano. Кермо зроблене фірмове. З правої сторони у нас на 7 зірочок. Також перемикачі фірма Shimano. Ручки, я вам скажу, вони резиновий матеріал. Спереді також бачимо білий катафот. Ну, от такий от вигляд має цей велосипед. Так що, друзі, що цікаво по даній моделі, запитуйте.
коментарях. Буду з радістю відповідати вам. Кому цікавий був така ціна даної моделі велосипеду. Кому буде цікаво, пишіть коментарі. Будемо відповідати на ваші питання. Дивіться, ззаді от такий от вигляд має набір зірочок. От такий от перемикач швидкостей Shimano. Як я вже говорив, покришки фірма Kenda, а також фірмові диски Trinks. Ну, маємо захист від попадання в цеп штанів. Такий от велосипед. Тут для пляшки, для тримання спортивної пляшки, тримач пляшки тут кріпиться. Педалі Netti Sport також, як і на попередній моделі велосипеда. Ну, от таке от. От такий от велосипед. Тож, друзі, кому цікаво було відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Також буду вдячний за підписку на мій канал. Limelight, як завжди, з вами. Такий от вигляд. Ще раз вам покажу, який загальний вигляд має цей велосипед. Який він є. Кому цікаво, таке корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був канал Limelight. До наступних відеооглядів.